Я як політтехнолог дуже добре знаю, як готуються промови перших осіб держави, промови президентів. Цілий колектив пише таку промову. Підбираються факти, підбираються слова, йдуть репетиції. Коли ви чуєте промову президента, ви повинні розуміти, це політичне шоу, яке дуже довго готували. Багатьом подобається слухати президентів, бо часто вони дійсно кажуть дуже цікаві речі, і велика кількість людей надихається з таких промов. Є історичні промови президентів, які потім цитуються багато разів. Це завжди подія. Але є одна проблема. Сьогодні дуже часто такі промови не мають ніякого відношення до реальності. Знаєте, є такий вислів. Не дивись, що людина каже, дивись, що вона робить. Дуже часто це саме про промови президентів. Інколи, да, буває так, що промова, вона так чи інакше просто збирає воєдино факти, які пов'язані з цією особою, яка робить промову. Але часто і по-іншому. От якщо б ви подивилися промови Порошенка, Зеленського, і зовсім не знали про реалії, які були пов'язані з цими президентами, це дуже потужні політики, які вміють розмовляти, які все розуміють. І виходячи з цих промов, ми повинні жити зовсім в іншій країні і мати зовсім іншу політику. Українці це добре знають. І промови президентів Сполучених Штатів Америки – це теж саме. Як це не дивно. Знаєте, реакція на останню промову в Конгресі президента Байдена, українську реакцію, я повинен з нею не погодитися. Що наші журналісти, блогери, експерти писали, казали, як вони цю промову аналізували? Байден порвав Путіна. Байден порвав Трампа. Він об'єднав Конгрес. Конгрес довго аплодував промові Байдена. Це та хвороба нашого інформаційного поля, яку ми отримали у 23-му році. Я не знаю, як назвати цю хворобу. Ну, от знаєте, є російські хвороба, яка називають побєдобєсія. Мені не хочеться так казати про наше інформаційне поле. Але оце очікування нашої перемоги і причому повний ігнор реалій приводить до дуже поганих наслідків. Ми, переконуючи себе в тому, чого ми бажаємо перемоги, забуваємо, що до перемоги шлях буде довгий. І це шлях через помилки і виправляння цих помилок. А коли ми віримо в перемогу, незважаючи на факти, ми не виправляємо помилок. І тому перемога може так швидко не прийти, якщо ми будемо просто знаходитися в рожевих окулярах і в ілюзіях. Якщо ви аналізували дійсно те, що казав Байден, він, на жаль, не сказав про нашу перемогу. Він не сказав, що ми зробимо все, щоб в наступному або в цьому році Україна перемогла Росію. Він не сказав, що режим Путіна треба фізично ліквідувати і на полі бою, і в Москві. Він сказав, що Україна буде боротися за демократію у всьому світі. І це важливий нюанс. Але це не основне. І я навіть не кажу про те, що ніякої єдності Конгресу не було. Йому аплодувала тільки демократична половинка. Республіканська половинка, від якої дуже багато чого залежить, вона мовчки і скептично дивилася на Байдена, розуміючи суть його президентства. І Трампа він не розбив. Я хочу сказати, що український політик може зробити ту ж помилку і робить ту ж помилку, яку зробив під час першого обрання Трампа президентом. Ставка тоді була зроблена на демократку Хіллері. Але дії Трампа були інші.
Він не здав Україну під Росію. Більш того, перша летальна зброя протитанкові джавеліни прийшли завдяки його рішенню. Хочу повідомити вам, що Трамп з великою вірогідністю стане наступним президентом Сполучених Штатів. І нам треба буде з ним домовлятися. І треба буде використовувати Трампа проти нашого ворога, враховуючи його особливий характер. Але основне інше. Що б не казав Байден, але будемо чесними, є питання, на які він так і не відповів. Чи все зробив він, будучи президентом і маючи всі повноваження, щоб нам допомогти і забезпечити нашу перемогу у 2023 році? Ні. Хто з вас знає, запрацював ленд-ліз або ні? Ми так раділи, коли приймали цей закон. Ну, по-перше, його прийняли саме за ініціативи конгресменів з республіканського сектору. Але Байден жодного разу його не використав. А ленд-ліз давав би можливості. 4 мільйони снарядів, які сьогодні Сполучені Штати при Байдені знищують, щоб вони прийшли на наш фронт. Тисячі бронетехніки, хаймерсів могли б по ленд-лізу приїхати до нас. Всього цього Байден не робив і не збирається. Я вже не кажу про те, що в нього навіть зараз є можливості без рішення Конгресу нам допомагати. Але він цю допомогу не використовує. Я хочу, щоб ми не робили помилок 23-го року, занурюючи себе в ілюзії. Нам багато чого треба зробити. Перше, нам не треба розраховувати на допомогу Сполучених Штатів. Нам треба шукати свої ресурси для перемоги в цій війні, виробляти свої дрони, виробляти свої снаряди, виробляти свої міни і міномети, купувати за свої гроші у Турції мобільне ППО, будувати свої лінії оборони своїм бетоном і своєю будівельною технікою. І вимагати від Сполучених Штатів Америки і від Байдена, і від потім Трампа саме ленд-лізу. А слухати промови президентів можливо, але треба сприймати їх реалістично.